Загальнонаціональна проща до Зарваниці відбудеться на Тернопільщині 16-17 липня. Зареєструватись на пішу ходу можна і через інтернет. Реєстрація триватиме до 14 липня. Для нашої єпархії це є найбільша проща, яку ми маємо. Але крім того, одночасно це є найбільшою прощою Української греко-католицької церкви. 15 липня о 7 ранку вірян запрошують до Тернопільської архікатедри на літургію. О 8:30 колона прочан вирушить. Пішу ходу супроводжуватимуть священники, поліцейські та медики. Дорогою прочани зможуть молитися, сповідатися та причащатися. Усі, хто йтиме на прощу, матимуть 4 зупинки на парафіях сіл Мишковичі, Миколинці, Тютьків і Золотники. Усі важкі речі вестимуть транспортом, тож з собою потрібно мати рюкзак із найнеобхіднішим. Прочанам радять всувати зручне взуття, мати головний убір, дощовик, вервицю та палицю. Першого дня парафіяни заночують у Струсові, а наступного рано вранці вирушать до Зарваниці. Священники запевняють, що харчуванням учасники пішої ходи будуть забезпечені та закликають брати із собою власний посуд. Ми, використовуючи пластиковий посуд, який ми робили інші роки, ми найперше забруднюємо середовище. Природньо. Нищимо продукт, тому що той посуд потім викидаємо, засмічуємо Україну. Тому просимо взяти з собою горнятку, ложку, якусь тарілку свою, мати бажано з собою намет. Для чого намет? Тому що ми не забезпечуємо нікого проживанням. Тим, хто добиратиметься на прощу у Зарваницю власним транспортом, потрібно заздалегідь подбати про перепустки. Ми запрошуємо зголошуватися, думаю, навіть до архієпархіального управління, бо відповідно для того, щоб заїхати у саму Зарваницю, будуть видаватися відповідні перепустки для транспорту. Тому, якщо би хтось мав необхідність завезти чи хворих людей, чи старших людей старшого віку, то, я думаю, можна буде звернутися до нас, до єпархії, чи до молодіжної комісії, чи безпосередньо до секретаріату митрополита, і ми будемо мати можливість дати декілька перепусток для тих, хто їх потребує. На прощі у самій Зарваниці прочан очікує розлога програма. На захід приїде багато духовенства та паломників, в тому числі із-за кордону. Традиційно відбудеться зустріч патріарха з молоддю та нічна духовно-мистецька програма.